Вітаю вас! Це програма «Чергова частина» і я її ведучий Олег Любишкін. Сьогодні у випуску ви побачите наступне. Вбивство пенсіонерки у Житомирі. Затримали на хабарі керівника одного з відділів управління Держпраці у Житомирській області. У Житомирі поліцейські затримали водія, підозрюваного у травмуванні патрульного. Про це та інше далі більш детально. На Житомирщині поліція розслідує обставини розбійного нападу на подружжя пенсіонерів. До Житомирського відділу поліції від рідних надійшло повідомлення про виявлення подружжя пенсіонерів з видимими тілесними ушкодженнями. На місці події працювали слідчо-оперативні групи Житомирського відділу та головного управління Нацполіції в області. Попередньо встановлено, що 65-річна господарка помешкання отримала травми голови, від яких померла на місці події. 69-річний господар, що підозрюється у нанесенні вказаних тілесних ушкоджень, був виявлений із ножовими пораненнями черевної порожнини. Його терміново госпіталізували. Також на місці події поліцейські вилучили записку чоловіка із поясненням щодо подій. За вказаним фактом було розпочато кримінальне провадження за статтею 115 «Умисне вбивство» Кримінального кодексу України. До поліції надійшло повідомлення про виявлення тіл подружжя в одному з будинків обласного центру. На місце події виїхали слідчо-оперативні групи Житомирського відділу та головного управління, які перевіряли інформацію. Попередньо було встановлено, що жінка отримала смертельні тілесні ушкодження, від яких загинула на місці події. У чоловіка виявлено були ножові поранення, він був живий і його негайно госпіталізували до лікарні. Під час огляду місця події була виявлена записка, з якої стало зрозуміло, що чоловік вчинив вбивство дружини і намагався вчинити спробу самогубства. На даний час він підозрюється у вчиненні вбивства 65-річної дружини. Він перебуває в лікарні під вартою поліції. З'ясовуються усі обставини події. За вказаним фактом розпочато кримінальне провадження за ознаками правопорушення, передбаченого статтею 115 «Умисне вбивство» Кримінального кодексу України. Про чоловіка відомо, що йому 69 років, він пенсіонер. Інші відомості про подружжя встановлюються на даний час у рамках розслідування. На Житомирщині поліція розслідує обставини вбивства пенсіонерки. До Бердичівського відділу поліції зателефонувала 68-річна жителька райцентру з повідомленням про напад. За словами жінки, близько 3-ї ранку до оселі заскочили троє невідомих чоловіків у балаклавах. Вони зв'язали заявницю та її 72-річного чоловіка і, погрожуючи, стали вимагати гроші. У подальшому нападники знайшли у шафі гроші, кілька ювелірних виробів золота і після цього пішли геть. На місці події працювали слідчо-оперативні групи Бердичівського відділу поліції та головного управління Нацполіції області, працівники кримінальної поліції та кінологи. Попередньо встановлено, що нападники потрапили до будинку, відтиснувши металопластикове вікно. Нині у рамках розпочатого кримінального провадження тривають заходи щодо встановлення і затримання осіб, причетних до нападу. Законодавством за таке правопорушення передбачається покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 7 до 12 років із конфіскацією майна. 30 липня близько 5:30 ранку до поліції надійшло повідомлення про скоєння розбійного нападу на двох місцевих мешканців. Виїздом слідчо-оперативної групи було встановлено, що біля 3-ї години ночі до домогосподарства заявниці вдерлися через вікно шляхом його віджаття троє невідомих в балаклавах, які нанесли тілесні ушкодження заявниці та її чоловікові, зв'язали їх і шляхом опитування, в тому числі і застосуванням до заявниці праски, було з'ясовано, де сховані гроші та золоті прикраси, які нападники вкрали і зникли в невідомому напрямку. Встановлено, що вони поцупили близько $1000 США і золоті прикраси. Зараз поліція Житомирщини ретельно займається розслідуванням цього кримінального провадження, яке відкрите за статтею 187 частина 3, де термін ув'язнення від 7 до 12 років з конфіскацією майна. Зараз наші працівники займаються пошуком цих нападників.
У Житомирі поліцейські затримали водія, підозрюваного у травмуванні патрульного. 30 липня ввечері на одній з вулиць обласного центру патрульні зупинили автомобіль «Рено», що рухався із увімкненим аварійним світлом та маневрував по проїзній частині без показчиків повороту. Його водій, що мав зовнішні ознаки алкогольного сп'яніння, відмовився надавати поліцейським водійське посвідчення і називати свої анкетні дані. Під час спілкування з ними чоловік раптово розпочав рух автомобіля, травмувавши при цьому одного з патрульних. З місця події водій втік на вказаному авто. Поліцейські Житомирського відділу поліції встановили власника транспортного засобу та розшукали його. Під час перевірки з'ясувалося, що на момент події за кермом «Рено» був син власника, 26-річний житель обласного центру. Для огляду транспортного засобу слідчі звернулися до суду з відповідним клопотанням. Нині автомобіль вилучено, а парубка затримано у порядку статті 208 «Затримання уповноваженою службовою особою Кримінально-процесуального кодексу», прокоментував начальник Житомирського відділу поліції Михайло Сорока. Досудове розслідування проводиться за частиною 2 статті 345 «Погроза або насильство щодо працівника правоохоронного органу Кримінального кодексу України». Санкція статті передбачає відповідальність у вигляді обмеження чи позбавлення волі терміном до 5 років. Головне управління Національної поліції Житомирської області розпочало службове розслідування обставин травмування бердичевлянина. До Бердичівського відділу поліції надійшла інформація про те, що на одній з вулиць міста Бердичева було знайдено без свідомості молоду людину з закритою черепно-мозковою травмою. Виїздом слідчо-оперативної групи вже до лікарняного закладу було встановлено, що це місцевий мешканець, який вже встановлений був діагноз, це відкрита черепно-мозкова травма з переломом кісток черепа, гематомою внутрішньою, і вже йому було проведено хірургічне втручання. Відкрито було в відділі поліції кримінальне провадження за статтею 121, частина 1, нанесення тяжких тілесних ушкоджень. В ході розслідування мати потерпілого заявила, що нібито ці травми нанесли йому працівники поліції. Отримавши цю інформацію, мною було негайно призначена службова перевірка. До Бердичева виїхав інспекція по особовому складу на чолі з заступником начальника ГУНП. В ході з'ясування всіх обставин було складена наступна хронологія цих подій. 29 липня близько 23:15 на одній з вулиць Бердичева нарядом, який патрулював місто Бердичев, було помічено водія мопеда, який рухався по місту без включених габаритів, без шолома. І коли працівники зупинили машину і включили проблискові маячки, щоб зупинити цього водія, він, побачивши поліцейських, звернув найближчий провулок, і працівники поліції послідували за ним. Вони з'ясували, що категорія водіння транспортних засобів у нього відсутня, номерний знак відсутній, шолома немає, на що нашими працівниками був складений адміністративний протокол за порушення і штраф у вигляді 510 гривень. Після цього працівникам поліції надійшов вже з відділу сигнал про правопорушення, і після складання протоколу вони виїхали для з'ясування обставин вже за іншим викликом. Далі хронологія пропадає на 30-40 хвилин, невідомо, де був водій цього транспортного засобу. Наступне, через 30-40 хвилин вже його побачила мати, коли він в руках вів цей мопед. Після спілкування з матір'ю він сказав, що піде до інших родичів, до хати, і далі, де він перебував, невідомо. Зранку вже 30-го він був знайдений в непритомному стані на вулиці, де його забрала швидка допомога. Що з'ясували ми наступне в цьому випадку? Отримані травми у нього, крім черепно-мозкової травми, у нього є садна лівої ноги, лівої сторони тіла. Мопед також має з лівої сторони пошкодження, втрачена на ніжці мопеда резинова накладка. Шляхом огляду найближчий
території, ми на дорозі знайшли сліди, характерні від падіння транспортного засобу, якраз зліва, і там же на цьому місці знайдена резинка від ніжки мопеда. Крім цього, вже зараз мені тільки що повідомили, що рентгеном встановлено, що у нього є пошкодження кісток тазу. Ми далі будемо проводити службову перевірку, але всі отримані ушкодження, вони характерні від дорожньо-транспортної пригоди. Співробітники Служби безпеки України спіймали на хабарях керівника одного з відділів управління Держпраці у Житомирській області. Оперативники спецслужби задокументували запроваджену посадовцем схему вимагання грошей із підприємців гірничодобувної галузі. За $2000 чоловік обіцяв представникам комерційних структур безперешкодне погодження та видачу дозвільної документації на проведення відповідних робіт. До протиправної діяльності фігурант провадження залучив свого знайомого як посередника. Правоохоронці затримали посадовця на робочому місці під час отримання авансу у розмірі $1000 за видачу комерсанту дозвільних документів на проведення гірничодобувних робіт. Також було затримано посередника. Тривають слідчі дії для встановлення інших фактів протиправної діяльності фігурантів провадження. Правоохоронці задокументували запроваджену ним схему вимагання неправомірної вигоди від представників комерційних структур гірничодобувної галузі регіону. За суму у $2000 США він обіцяв безперешкодне погодження і видачу відповідних дозволів на проведення робіт. До цієї схеми він залучив також у якості посередника свого знайомого. Вчора правоохоронці затримали здирника у робочому кабінеті. Одразу після передачі йому авансу у розмірі $1000 США передавав першу частину хабаря представник чергової комерційної структури за видачу пакету аналогічних документів. Також було затримано його посередника. Зараз триває досудове розслідування у кримінальному провадженні. Вирішується також питання про оголошення затриманим про підозру, обрання міри запобіжного заходу та відсторонення від займаної посади. Згідно чинного законодавства, санкцією частини 3 статті 368 передбачено покарання у вигляді позбавлення волі на термін від 5 до 10 років. Завдяки поширеному у соцмережах відео поліцейські затримали велокрадія. До Малинського відділення поліції звернулася 30-річна жителька районного центру із заявою про крадіжку двох велосипедів. Жінка розповіла, що злодіяння було вчинено напередодні. Незнайомець нахабно зайшов до подвір'я приватного домогосподарства та вкрав двоколісники, які стояли у відчиненому господарському приміщенні. Сума збитку склала близько 14 тисяч гривень. На місці події працювала слідчо-оперативна група поліції. У ході першочергових заходів правоохоронці з'ясували, що у дворі було встановлено камеру відеоспостереження. Відтак момент вчинення правопорушення вдалося зафіксувати. Заявниця повідомила, що вже встигла поширити відеозапис у соцмережах із закликом про допомогу. Наступної доби до дільничного офіцера поліції зателефонували місцеві жителі із повідомленням про появу схожого на розшукуваного поблизу однієї з поштово-транспортних компаній. Поліцейські разом з колегами перевірили отриману інформацію. Вони з'ясували, що один із відправників оформив доставку велосипеда до іншого регіону України. Для встановлення обставин двоколісник вилучили. Також правоохоронці отримали судову ухвалу та провели за місцем проживання 25-річного малинчанина, якого запідозрили у причетності до правопорушення, обшук. У результаті поліцейські вилучили ще три велосипеди, окрім виявленого у поштовому відділенні, та низку іншого майна, серед яких електроінструменти, побутова техніка тощо. Господаря поліцейські затримали. Судом йому обрано міру запобіжного заходу у вигляді цілодобового домашнього арешту. За усіма фактами тривають досудові розслідування. Чоловіку може загрожувати від 3 до 6 років позбавлення волі. У місті Новоград-Волинський на Алеї Слави вандали розбили 6 пам'ятників на могилах, 4 з яких на місці поховання загиблих учасників антитерористичної операції. Зараз територія кладовища обстежується на предмет виявлення аналогічних випадків вандалізму. Напередодні у хаотичному порядку на кладовищі по вулиці Луговій також було пошкоджено 4 пам'ятники на могилах. Крім того, тиждень назад невідомими особами пошкоджено пам'ятний знак на честь нашого земляка, народного артиста України, режисера концертних програм та фестивалів, театралізованих вистав Бориса Шарварка. Тривають заходи для встановлення особи чи осіб, причетних до події, притягнення їх до відповідальності. Відповідно до чинного законодавства, таке правопорушення карається обмеженням чи позбавленням волі на строк від 3 до 5 років.
В Олевському районі внаслідок зіткнення трьох автомобілів травми отримало троє людей. Дорожня транспортна пригода сталася на автошляху Київ-Ковель. Попередньо встановлено, що водій автомобіля Mercedes-Benz Sprinter, 40-річний житель Рівненської області, виїхав на смугу зустрічного руху та допустив зіткнення з автомобілем Lexus під керуванням 36-річного киянина. У результаті ДТП травми отримали обидва водія і пасажир мікроавтобуса, 19-річний житель Рівненської області. Усіх було госпіталізовано до лікарні. Нині у рамках розпочатого кримінального провадження триває встановлення усіх причин і обставин події. На Житомирщині Радимшльська поліція виявила незаконні посіви наркомісних рослин. Під час санкціонованих обшуків у кількох домогосподарствах села Заболоть правоохоронці виявили близько 200 рослин снодійного маку та понад 70 конопель. Дільничні офіцери поліції помітили характерні на присадибних ділянках жительок села під час чергового обходу адміністративної дільниці. Дільничні офіцери помітили характерні ознаки нарковмісного зілля на присадибних ділянках жительок села під час чергового обходу адміністративної дільниці. Отримавши дозвіл суду, правоохоронці провели відповідні обшуки. У результаті слідчих дій в одному із домоволодінь було виявлено та вилучено 208 рослин снодійного маку, в іншому 71 рослину конопель. Нині поліція продовжить досудові розслідування у рамках кримінальних проваджень. Правоохоронці вже підготували клопотання до суду для проведення експертних досліджень вилучених рослин. Законодавством такі протиправні дії караються від штрафу до обмеження волі терміном до 3 років. Правоохоронці просять допомоги у розшуку людей. Якщо ви бачили осіб, що зображені на фото, або вам відома будь-яка інформація про їхнє місце перебування, терміново повідомте на лінію 102. На цьому випуск завершено. Будьте обачні, вкрай обережні, бережіть себе і своїх близьких. До зустрічі!